Сьогодні в нас четверта лекція. Добрий день всім. Доброго дня. Я нагадаю, що минулий раз тобто спочатку ми розглянули, як формалізується гра в стратегічній формі. Далі я розказав, що таке рівнова Ганеша, тобто як така концепція розв'язку стратегічної ситуації. Тобто ситуація в грі, де кожен з гравців, раціональних принаймні, почуває себе немає жалю за тим, що він сюди потрапив, в цю точку. Він не хоче змінити свою стратегію, тому що він розуміє, що якщо він одноосібно змінить свою стратегію, то він погіршить свою функцію виграшу. На минулій лекції ми розглянули узагальнення, яке вів Джон Неш, який перейшов від чистих стратегій до змішаних стратегій. Змішана стратегія, нагадаю, як це правильно сказати, випадковий розподіл на просторі чистих стратегій. Тобто це таке розширення оригінальної задачі, якої спочатку не було, тому що в нас було дві стратегії, ми могли вибирати або одну, або іншу. Неш фактично розширив цю ідею, кажучи, ми можемо вибирати не тільки одну і іншу, ми можемо їх вибирати з певною ймовірністю. І це насправді був такий крок кудись далі. І він показав, що якщо ми такі стратегії змішані введемо, то у нас завжди буде принаймні одна рівновага Неша в будь-якій грі. Чому буде принаймні одна рівновага Неша? Тому що у нас є простір стратегій, ну, припустимо, у нас є двоє гравців. У нас є простір стратегії одного гравця, і цей простір стратегії буде опуклим компактом, коли ми додамо всі змішані стратегії. У нас є простір стратегії другого гравця, і він теж є опуклим компактом. І якщо ми розглянемо відображення найкращої відповіді, то воно буде. Значить, це буде не функція, воно іноді буде приймати значення множина, тому що для деяких ситуацій у нас більше одної стратегії може давати максимум. Тому що у нас відображення найкращої відповіді тут argmaximum. Це означає, що це відображення, ну, воно буде напівнеперервне зверху, виявляється, що в нього, якщо ми візьмемо початкову множину стратегії першого гравця, найкраща відповідь до нього другого гравця, і потім найкраща відповідь на стратегію другого гравця, першого гравця. То у нас композиція цих двох відображень буде відображенням множини стратегій початкової саму в себе. І в неї буде нерухома точка, тобто буде пара стратегій, які є найкращою відповіддю на найкращу відповідь. Тобто у нас буде пара стратегій, яка належить найкращі відповіді першого гравця на другого, а друга належить найкращій відповіді другого на першу. І саме ця пара стратегій має ту властивість, що якщо хтось відхиляється, то він погіршує свою стратегію. Власне, це була ідея Неша, і ми показали, як її обчислювати для ситуації, коли у нас є двоє гравців і дві стратегії у кожного. Це найпростіша ситуація. Я не хочу зараз, розвивати цю ідею для ігр. Ну, ми могли б побудувати таке саме для ігр 2 на n або n на 2, і можна зробити щось схоже для ігр 3 на 3, але для ігр більшої розмірності там уже візуалізувати це не вийде. Ну, у нас просто немає. Ми не можемо це намалювати. Нам треба простори більшої розмірності, які ми, бачите, не можемо. Ми тільки можемо алгоритмічно знайти цю пару стратегій і сказати, що ось ця пара стратегій там вона відповідає рівновазі Неш. Для цього є вже алгоритми. Тепер сьогодні я хочу дещо змінити фокус і розглянути ігри, в яких гравці приймають рішення послідовно. Де у нас є кроки, і перший гравець приймає рішення, якась вибирає стратегію, потім хід переходить до другого, так як в шахах. Зрозуміло, що у нас не всі ситуації описуються стратегічними іграми, тому що там вони приймають рішення одночасно.
І давайте ми розглянемо, що таке гра в розширеній формі. Значить, у нас є стратегічна форма, це гра матриця. І у нас є розширена форма, це коли гра дерево. Це насправді, вибачте, не зовсім дерево, не зовсім дерево, тому що, ну, побачимо чому. Це така надбудова над деревами. І отже, гра в розширеній формі це дерево. Вершини це точки, в яких ухвалюються рішення, а ребра це можливі дії. І таким чином ми можемо включити в гру динаміку, коли гравці приймають рішення послідовно. І в кожного дерева, в кожної гри в розширеній формі є еквівалентна нормальна матрична форма, і ми зараз спробуємо зрозуміти, який між ними зв'язок. Тобто, для того, щоб визначити гру в розширеній формі, нам потрібно множина гравців, їх виграші, послідовність ходів, далі дії, порядок ходів, як вони будуть, да, виграші гравців, порядок ходів, далі, що вони можуть робити, коли в них є точка, в якій вони ухвалюють рішення, на основі якого знання про попереднє протікання гри вони можуть це робити. Ну і іноді у нас ще є певний розподіл зовнішніх подій, які впливають на нас. І оці 1-6 це знають обоє гравців. Я не пам'ятаю, ми розглядали цю гру про сусідів, які збирають гроші на клумбу. Деться ні. Добре. Отже, ми розглянемо такий дуже простий приклад, а потім більш складний. Отже, у нас є троє сусідів А, Б і С, і вони хочуть зібрати гроші на клумбу. Ну, на щось. І у кожного з них є дві стратегії: або давати гроші, або не давати. І порядок відомий, що спочатку приходить А, дає або не дає гроші, там в конверт складає, потім приходить Б, дивиться, що зробив А, і теж дає або не дає гроші. Потім приходить С, він бачить, що зробили А і Б, і після цього він вирішує, давати чи не давати гроші. І у нас такі, значить, як це, виграші гравців, такі, які можливі результати. Зараз я, здається, трошки тут переплутав порядок. Ага. Тобто, у нас що може бути? Ніхто не дав гроші, значить, клумби немає. Рівно один дав гроші, ця ваза, ну, decoration маленька. Якщо рівно двоє дали гроші, то цього достатньо. Якщо троє дали гроші, то це якби трошки забагато. І виграші ми визначимо таким чином. Якщо тільки я здав гроші, то це для мене найгірше. Я здав гроші на, ну, маленьку цю клумбу, а ніхто інший не здав, я витратив гроші. Якщо ніхто не здав, або хтось інший здав, але не я, то це буде нуль. Якщо я і хтось інший здав гроші, це буде один. Якщо всі троє здали гроші, то це два. І якщо всі, крім мене, здали гроші, то це три. Така у нас буде, ну, така егоїстична трошки ситуація. І ось я побудував дерево. І в мене до вас зразу питання: як ви думаєте, скільки стратегій є у кожного гравця в цьому дереві? Значить, трошки по цьому. По нотації для того, щоб ви могли розуміти. У нас є вузли, да, ось, ну, notes. Кожне з них відповідає ухваленню рішення. Ми біля цього вузла ми пишемо, хто з гравців ухвалює рішення. Далі наші ланки дерева, вони ребра дерева відповідають тим діям, які гравці можуть зробити. І далі вони закінчуються листками, тобто кінцевими точками, де
виграші гравців в тому порядку, в якому вони вступали в гру. Тобто це виграш А, це виграш Б і це виграш С. Так, питання, слухаю. Це не питання, ви спитали, скільки стратегій у кожного гравця. А я питаю, скільки стратегії кожного гравця. Ну, гравець А, виходить, може або дати гроші, або не дати. Він йде перший. Це дві стратегії. Гравець Б може дати або не дати гроші, коли гравець А їх дав, і дати або не дати, коли гравець А їх не дав. Відповідно, це чотири стратегії. І ну, для гравця це таким чином вісім стратегій. Виходить, скільки стрілок іде від гравця, ну, від вузла відповідного гра, ну, від усіх вузлів, підписаних цим гравцем, стільки стратегій. Ну, мені так здається. Да, правильно, це правильна відповідь. І єдине, що, значить, нам потрібно взяти кількість, да, кількість вузлів, де вони ухвалюють рішення, і подивитися, скільки у них всього є стратегій. Да. В мене питання по умові. Гравець не обирає, скільки саме грошей дати? Є якась фіксована сума? Да, ну, така спрощена гра, він просто обирає, що він дає щось, ну, обрану суму або не дає. Тобто він або дає, або Я не дає. зрозумів. Два числа. Дякую. Тепер припустимо, зараз перед тим, як розв'язувати цю гру, я хочу ще трошки по нотації. Іноді можуть бути такі ситуації, коли у нас гравець не знає рішення іншого. Ну, пам'ятаєте, ми це робили вчора. Коли спалювали гроші, і я казав, що якщо гравець не розуміє, в якій він опиняється ситуації, то тоді ці два вузла вони об'єднуються в один, і називається тоді оце називається decision tree. Як воно там пишеться? Забув. Decision tree. Node, sorry. Замовляюсь. Node. А більш широко, якщо ми припустимо, гравець B не знає, чи здав А чи ні, тоді ви можете побачити ось таку нотацію, коли вони об'єднуються в такий, ну, як це, в прямокутник такий зглажений. Або ще іноді буває, їх об'єднують пунктиром. Це тоді означає, що він не може розрізнити ці два вузла, і для Б це виглядає як один. Він не знає, що зробив А і Б, але він може опинитися по наслідках в одному з, ну, в різних ситуаціях. І от якщо у нас є таке, то тоді кількість стратегій Б стає якою? Дві. Дві. Да. Тобто, якщо об'єднується два вузла рішень об'єднуються в один інформаційний вузол, тоді в нього стає менше стратегій. Тому що якби стратегія це дія, помножена на інформацію, на ті точки, де він має ухвалювати рішення. Тобто, чим більше в нього інформації про гру, чим більше точок, де він має ухвалювати рішення, тим більше в нього стратегії. От в шахах, наприклад, він знає все, що було до того, і тому там дерево дуже велике. Ось. Тепер дивіться, припустимо, ми знаємо, що гравці раціональні, і виграші тут я вже написав. Як ви думаєте, що є раціонально для гравців? Тобто, якщо вони хочуть отримати максимум можливий в різних ситуаціях, вони думають, як інші будуть діяти, то питання в тому, як ви думаєте, хто здасть гроші, хто не здасть, і який результат цього, ну, цієї гри буде реалістичний? Ну, треба, мабуть, подивитися. Я так розумію, ці три цифри. Це спочатку виграш А, потім виграш Б, і потім виграш С. Ну, саме так, я це писав. Ну, треба оцінити деякі виграші. От мені здається, що, наприклад, для гравця А, у нас є стратегія 0, стратегія ЄС. В стратегії ЄС гравець А виграє 2, 1, 1 або мінус 1. А в стратегії NO 3, 0, 0, 0. Що це в нас виходить? І там 3, і там 3. Складно щось сказати. Можливо, тут буде рівновага в змішаних стратегіях. Ой.
Ну, мені здається, тут простіше останньому завжди, бо він знає всіх попередніх. Можливо, якось почати з кінця треба. У першому завжди важче, він не знає, як всі інші зіграють. Ну, Ну, давай. стосовно першого гравця, то якщо він не дає гроші, то він нічого не втратить, по-перше, 3-0-0-0 ми бачимо. Але якщо він дасть гроші, то ми бачимо, що тільки в одному випадку він програє мінус один. Причому, якщо опиниться так, що буде мінус 1-0-0, то це дуже маловірогідно, тому що усі інші комбінації в цьому разі приносять іншим гравцям перевагу. Тобто, скоріше за все, мінус 1-0-0 не буде результатом гри. Тому на місці першого гравця я б давав гроші. Добре, для того, щоб розв'язати таку і всі інші ігри в розширеній формі, ну, принаймні ті, які є повна інформація. Якщо у нас нема оцих інформаційних вузлів, які об'єднують декілька вузлів ухвалення рішень, то у нас тоді завжди можна розв'язати цю гру і знайти рішення. Ну, достатньо просто, так скажемо. І ідея тут така, що ми маємо це дерево розв'язувати з кінця. Ми маємо, ну, цей метод отримав назву зворотня індукція. Тож таке зворотня індукція. Такий дуже-дуже-дуже спрощений варіант оптимального принципу оптимальності Беллмана, це динамічного програмування. Дуже-дуже спрощений, якщо ви чули про нього. Дивіться, ось у нас є. Останній гравець це, він приймає рішення останнім. У нього є чотири можливих вузли, де він може опинитися. В кожному з них у нього є два рішення. І він уже точно знає, скільки він отримає в результаті одного рішення іншого. Тобто ось тут, якщо він опинився в цій ситуації, то він може отримати або три, або два. Це зрозуміло? Так. Так? І оскільки він раціональний і на виграші інших йому, в принципі, він на них не зважає, йому не важливо, скільки отримують інші. Він дивиться тільки на свої виграші, то якщо він опиниться в цій ситуації, то йому потрібно вибирати ні. Якщо він опиниться в цій ситуації, тоді йому потрібно обирати так. Якщо він опиниться в цій ситуації, йому потрібно обирати так. Якщо він опиниться в цій ситуації, йому потрібно обирати ні. Тому що 0 більше за мінус 1, 1 більше за 0 і 1 більше за 0. І тепер, знаючи те, ми можемо повністю прибрати третього гравця і переписати оці виграші на рівень більше, на рівень далі. І тепер у нас B – це гравець, який закінчує. І тепер ми дивимося на виграші B. Якщо він тут здає, він отримає 1. Якщо він не здає, то він отримає 3. 3 краще. Якщо він тут здає, він отримає 1. Якщо не здає, він отримає 0. 1 краще. І тепер ми можемо прибрати B і залишити тільки A. І A тепер дивиться на свої виграші. Тут він отримає 1, тут він отримає 3. 3 краще. Таким чином, у нас виходить, що рівноважне рішення в цій грі має ось такий вигляд. Тепер дуже важливий момент. Зараз я попробую його вам пояснити. Отже, я наніс всі стрілочки, які дають найкращий виграш. Значить, зрозуміло, да, ідея? Тобто, інтуїтивно ніхто не вгадав, ну, чи може вгадав, але я не зовсім зрозумів, що. У А перевага тут, він не здає, два інших здають, тому що це їм краще, ніж не здавати. Тепер я хочу сказати, що це рівновага Неша. Як зрозуміти, що це рівновага Неша? Тому що в Ну, кожній якщо. з цих точок ніхто не може покращити свій виграш.
А що означає покращити? От у нас є покращити відносно чого? Ну, поміняти рішення. Якщо ось, наприклад, А обере не но, а єс, то він отримує замість трьох один. Якщо Б обере не єс, а но, він отримує замість одного нуль. І якщо С обере не єс, а но, він отримує замість одного нуль. Таким чином нікому не вигідно міняти свою стратегію. І тут такий дуже тонкий момент. От припустимо, тобто для того, щоб визначити рівновагу, нам потрібно задати стратегії гравців в усіх областях гри, а не тільки вздовж рівноваги. Тому що для того, щоб поміряти, чи нема у когось вигідного відхилення, ми будемо відхилятися, ми будемо потрапляти в інші частини дерева, і нам потрібно задати там найкращі стратегії теж, щоб, ну, щоб при відхиленні не було такого, що відхиляючись я отримую більше. Тобто, якби, припустимо, Б і С прийняли ось такі рішення, ну, такі, насправді тут А не може покращити свій виграш. Зараз тут погано, ну, поганий приклад, я не можу проілюструвати ідею. Тобто, що я хочу сказати? Що для того, щоб визначити тут рівновагу, нам потрібно задати всі стратегії гравців. А всі стратегії гравців, вони мають такий вигляд. У А це ні. Да, це стратегія А. Стратегія Б буде ні. Так. Ну, я нумерую як 1-2. Тобто, це перша на першому вузлі, на другому вузлі. Тобто він не здає, якщо А здав, і здає, якщо А не здав. І стратегія С має вигляд ні, так, так, ні. Значить, це стратегія А, це стратегія Б, це стратегія С. І якщо ви хочете задати саме рівновагу, то вам потрібно, мабуть, правильно задати ось так, щоб це були саме перелік стратегій. Профіль стратегій, набір. Зрозуміло, чому у А тільки одна буква, у Б дві і у С три? Так, це по Так? суті червоні стрілочки. Да, це червоні стрілочки. І якщо у нас, значить, оця рівновага, вона має особливу назву, тому що іноді бувають рівноваги ще інші. От, щоб їх відрізняти, трошки пізніше ми побачимо, що бувають і іншого типу рівноваги. Значить, ця рівновага називається Subgame Perfect Nash Equilibrium, або коротко SPNE. Як дуже схоже на SP, як воно там, Escape, SP QR, да? Є таке відомий акронім. А це SPNE. І тут є така фраза, слово таке є subgame. Давайте ми розберемося, що таке subgame. Таке завдання для всіх зараз. Скільки тут є під ігор? Якщо у нас є дерево, ми хочемо порахувати під ігри. Ну, підгра це таке під дерево, яке не розриває інформаційних ліній. Ну, тобто, оцих штук, про які я казав. От їх не можна розривати, але тут їх немає, тому давайте порахуємо, скільки тут є під ігор. Ну, шість, мабуть. Ну, бо шість вершин, крім самої. А сама є від грою себе чи ні? Ну, по загальному визначенню, да, є. Для того, щоб відділити, іноді кажуть, що є, кажуть так, є просто subgame, а є proper subgame. От proper subgame це всі без самої. Ну, Ну, без тоді їх самого. шість пропер, мабуть. Да, якщо proper, то 6, це одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. І от якщо наша рівновага, яку ми задали, є також рівновагою в кожній підгрі,
тоді вона називається Subgame Perfect. А якщо вона не є рівновагою в кожній підгрі, тоді вона не є Subgame Perfect. Вона є просто рівновага. Значить, визначення я Буде прийняв. парадокс. Ну, це такий жарт, що рішення, які ми робимо, ну, в теорії ігор, вони, як правило, визначаються наслідками дій, які ніколи не трапляються. Тобто, наслідки дій, які ніколи не трапляються, впливають на наші рішення. І, ну, це такий не те, щоб це сильний парадокс, але просто так трохи незвично, якщо подумати. Тобто ми діємо так, тому що є якась можливість, яка над нами висить і впливає на нас. Ну, мовно кажучи, ми виходимо з якоїсь, не знаю, споруди, і в нас є варіанти піти праворуч чи ліворуч. І якщо ми підемо ліворуч, нам на голову впаде цеглина, і ми це знаємо, тому ми йдемо праворуч. Ну, тобто цеглина нам на голову ніколи не падає, але вона впливає на те, що ми йдемо праворуч, а не ліворуч. Можливість того, що нам впаде на голову цеглина. І це, в принципі, ілюструє ідею рівноваги Неша в іграх в розширеній формі, коли ті можливі наслідки, які трапляються в інших під деревах, впливають на те, яке ми де під дерево, який шлях ми обираємо. Значить, гра з повною інформацією це така гра, де кожна інформаційна множина складається з одного вузла, і нема такої штуки, як дії, ну, природи. Ну, дії природи це коли у нас, скажімо, ми починаємо гру, і у нас виникає якась ситуація, коли ми там з ймовірністю 0,3 ми потрапляємо сюди, і з ймовірністю 0,7 ми потрапляємо сюди, і далі ми починаємо якось діяти. Ну, там, не знаю, карту достаємо або кубик кидаємо. І якщо це якась зовнішня ймовірність, яка впливає, то ми її називаємо nature, і ця nature впливає на наші дії. Тепер я хочу проілюструвати зв'язок між іграми в стратегічній формі і іграми в розширеній формі. Справа в тому, що вони, ну, майже еквівалентні. Там в одну сторону є єдиність, в іншу сторону ні. Тобто кожній грі в розширеній формі відповідає гра в стратегічній формі. Але одній грі в стратегічній формі може відповідати декілька ігор розширеній. Такий зв'язок. Давайте ми попробуємо побудувати таку маленьку кумедну гру. У нас є дві мавпи. У нас є дві мавпи. І велика, і маленька. І ці мавпи. Вони, ну, їдять кокоси. І вони сидять під кокосовою пальмою. І вона, значить, одна з мавп або обидві мають залізти і скинути кокос для того, щоб вони поїли. Якщо вони відмовляються, нічого не роблять, тоді ніхто не їсть кокос. Якщо велика мавпа лізе на дерево, то вона витрачає 2 кілокалорії енергії. Якщо маленька мавпа лізе, то вона дуже мало витрачає, і ми цим якби, ну, нічого не витрачає. Тепер, якщо вони кокос падає, то в ньому 10 кілокалорій цієї енергії. І отут така цікава штука. Зараз ви попробуєте внести цю змоделювати цю стратегічну ситуацію. Якщо лізе тільки велика мавпа, тоді вона витрачає час на те, щоб спуститися, і маленька мавпа встигає з'їсти 40% кокосу. А потім велика мавпа злізає, відкидає і з'їдає 60.
Якщо маленька мавпа лізе, тоді велика мавпа з'їдає 90% кокосу, а маленька отримує тільки 10. Якщо вони обоє лізуть, то тоді, значить, розподіл такий 7-3. Це без врахування того, що якщо велика мавпа лізе, вона витрачає ще два цих, ну, 2 одиниці енергії. Давайте попробуємо намалювати тут дерево, коли велика мавпа перша вирішує лізти або не лізти. Ви можете малювати на моєму, на цьому, анотації робити? Можемо. Так, можете. Отже, давайте, у нас є ось тут, ну я почну тут. Тільки було би добре, щоб було видно ще таблицю. Ага. А давайте ви там, не знаю, скріншоти її зробите собі. Або запишіть. Секундочку. Ага, зробив я скріншот. Ну, то мені намалювати чи ще є охочі? Я не про те, що хтось інший це зробить. Давайте я виберу жертву. Когось, кого я ще не чув і не бачив. Тільки не ховайтесь. От, Христина, можете намалювати? Будь ласка. Христина наче вимкнула мікрофон, але нічого не чути. Да, щось погано чути. Дуже погано, але ви можете просто малювати. Ми це приймемо. Дерево буде дуже просте. Основне питання, як розподілити виграші. Я можу знайти інструмент. Як малювати? Ну, Так. знизу дерева там, ну, принаймні у мене так над мікрофоном такий олівчик з'являється, якщо там проводити. Бачу. Добре. Так. Тобто, виходить, тут буде дерево. Коли ця більша мавпа вирішує, чи їй лізти першою, чи ні, якось так. Так. Тобто у кожної мапи є дві стратегії: лізти або не лізти. Окей. Тобто. Хотів спитати, якщо обидві не лізуть, то обидві отримують нуль? Чи... Да, якщо обидві не лізуть, то по нулям, бо вони нічого не їдять. І не витрачають калорії, і не їдять. Ну, да. Ми якби вважаємо, що це можливо. Так, отже, якщо інша мавпа вирішує так, Треба б якось позначити їх рішення, там так, ні, або лізти, не лізти, або якось як завгодно. добре. Так, добре. Значить, ми вже вирішили, що якщо вони обоє не лізуть, то їхній виграш 0-0. Тепер, якщо вони обоє лізуть, тоді їхній розподіл 7 на 3, але ще треба врахувати, що велика мавпа витрачає 2 на те, щоб залізти.
Тобто Тобто 5 на 3. відняти від великої мапи. Да, і перше число це перший гравець, який вступає в гру. В нашому випадку це велика мапа. Тепер, якщо велика мавпа лізе, а мала мавпа не лізе, тоді розподіл 6 на 4, 6 на 4. 6 на 4. Ні, да, якщо ми... але велика мавпа ще витрачає 2. Тут насправді навіть не впливає, витрачає вона чи не витрачає на результат. Ну. І нарешті, якщо лізе тільки маленька мавпа, тоді розподіл 9 на 1. 9 отримає велика мавпа. Так, зараз. Супер. Тоді, як ви думаєте, у кого є перевага? Хто більше з'їсть? Ну, велика мавпа, Чи хто власне. другий? Давайте виділимо найкращі, ну, це за зворотню індукцію, найкращі відповіді, які утворюють рівновагу. Оскільки у нас це гра з повною інформацією, то відповідь зворотня індукція. Я такі на Ютубі є лекції Бенджаміна Полака чи Поляка, я не знаю, яке там його правильно прізвище. Він професор в Єлі. І в нього він жартував під час цих лекцій, що якщо ви опинитесь на іспиті з теорії ігр і вас щось питають, то перша найбільш ймовірна відповідь це рівновага Неша. А якщо неправильно, тоді зворотня індукція. Це ті штуки, які постійно використовуються. Ну, тут, напевно, ось цей варіант краще для меншої мапи. А ось тут цей варіант. І Так. знаючи це, як велика мапа буде діяти, що для неї краще? Ну, другий варіант 9-1 там. Тобто не Добре, ніс. правильно. Тепер я хочу. Це правильно, це дякую. Тобто я виділю найкращі ці стрілочки. Тобто це вирішує гру. І давайте ми тепер спробуємо зробити наступне. Ми побудуємо матричну форму цієї гри. Ну, я побудую тут збоку. То що означає матрична форма? Ну, дивіться, у великої мавпи є стратегії лізти і не лізти. Так? У малої мавпи є стратегії лізти, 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 не лізти, не лізти, лізти і ніколи не лізти. І ми можемо подивитися, що буде, якщо кожна з них приймає одну з цих стратегій. Отже, зробимо так. Велика мавпа в неї є лізти і не лізти. Малої мавпи відповідно ось такі стратегії. І попробуємо зрозуміти, що відбувається. Да? Це виходить, що ми можемо для будь-якої гри, що ми наразі доглядали, намалювати матрицю, а грав тільки, якщо рішення послідовно приймаються. Ну, не зовсім так. Тобто, да, ми можемо для будь-якої гри в розширеній формі побудувати матричну форму, але будуть наслідки. І наслідки я намагаюся зараз пояснити. Тобто, Ага, добре. При цій трансформації ми втрачаємо оцю інформаційну структуру, ми втрачаємо інформацію про те, хто ходить перший, хто ходить другий, і це дає нам, ну, і це нам погіршує, якби, це нам, у нас виникають, якби, рівноваги Неша, яких не було спочатку. Такий, як наслідок, такий, як це, не знаю навіть, як це сказати,
От у нас такий поганий ефект виникають, відбувається подвоєння або потроєння рівноваг Неша. Тобто так, якщо велика мавпа лізе, і мала мавпа приймає стратегію завжди лізти, тоді виграш буде 5-3. Якщо велика мавпа не лізе, то 9-1. Якщо велика мавпа лізе, а ця приймає стратегію лізти, якщо лізе, і не лізти, якщо не лізе, то тут буде 5-3. Зрозуміло, звідки я беру ці числа? 0-0. 0-0, якщо ніколи не лізе. Якщо лізе, то 4-4. І тут, якщо лізе, а це не лізе, то 4-4. І не лізе, лізе 9-1. Я записав всі стратегічні ситуації. І тепер спробую знайти рівноваги Неша. Найкраща відповідь 9-5, 9-4. І тут найкраще. Тобто, як бачите, у нас тепер є три рівноваги Неша. А тут була одна. Тепер, що ж це за рівноваги? Що це за рівновага лізти і ні-ні? Давайте перевіримо, чи дійсно це рівновага. Давайте ми подивимося на наше оригінальне дерево і розглянемо ситуацію, коли велика мавпа лізе, а мала мавпа ніколи не лізе. Чи може хтось покращити свій виграш, відхилившись одноосібно? Скажіть мені. Скажіть, які є відхилення? Не може. Ну, дивіться, відхилення, друга мавпа лізе, друга мавпа отримує замість 4 3. Очевидно, це і невигідно, от певно вона не лізе. Відхилення, велика мавпа не лізе, велика мавпа замість 4 отримує 0. Тому це відхилення теж не корисне, тому це є рівновагою Неша. Тобто виходить, що це дійсно рівновага Неша. Їх тепер три, а на початку їх не було. Як це можна пояснити? Або скажімо так, Ну, чим відрізняється оця рівновага yes, and yes, no and yes, яку ми знайшли на початку, і оці дві, які ми знайшли потім. N, yes. ну, тут у нас виходить, що невигідно міняти другі мавпи, якщо перша не міняла, або невигідно міняти перші мавпи, якщо друга не міняла. Але якщо перша мавпа поміняє стратегію з Yes на No, то залишатися другій мавпі в стратегії No вже, власне, невигідно. Ну, це не пояснює, чому вони відрізняються так. І чим вони відрізняються? Тобто, давайте так, зафіксуємо, що всі ці три профіля стратегії є рівновагами Неша. Це раз. Друге. Оця рівновага, яку ми отримали в результаті зворотньої індукції, вона ще називається credible, тобто достовірна. Вона достовірна, тому що в кожному піддереві гравці роблять те, що для них максимально вигідно. Оці рівновага називається incredible. Це така гра слів, бо incredible це неймовірний, ну і неймовірний. Чому Ну, вона да, виходить, да, мабуть, треба почути, але це вже мені казали, виходить, ці дві рівноваги, вони насправді ніколи не відбудуться в цій грі. Чому вони не відбудуться? Тому що ні, вони, ну, теоретично вони можуть відбутися, якщо маленька мавпа якимсь чином може переконати велику, що вона ніколи не буде лізти, ну, от, там, не знаю, відірвати собі ноги або зламати собі ногу. Ну, це вже трошки виходить за межі гри, але це якраз до питання, ну, про репутацію, як ми можемо зробити цю рівновагу достовірною. Ну, треба якось змусити велику мавпу повірити, що я не полізу на дерево ніколи.
І тоді моя така погроза, вона змусить її лізти, і тоді ми обоє отримаємо по 4. Але мені, ну, без якихось додаткових зусиль я не можу просто сказати, що я не полізу, бо велика мавпа знає, що якщо вона не полізе, то мені вигідніше отримати все-таки один, ніж нічого не отримати. І тому мені дуже важко втримати свою погрозу достовірною, тому що вона знає, що в цій ситуації я швидше за все полізу. У ці ігри вони прикладні до життєвих ситуацій, в певному розумінні. Погано, погано чути якісь шуми, чи у вас мікрофон такий. А я сказав, що ці ігри вони прикладні до життєвих ситуацій, в певному розумінні. Звичайно, да, дуже, дуже прикладні. Багато тут є таких ну, штук. І навіть до цих є такий напрямок, як ядерні погрози, і як їх зробити, як це, як погрози зробити достовірними. Добре. Тепер ми. Ну, якщо ми побудуємо тепер гру, де маленька мавпа вирішує перша, як ви думаєте, як це змінить ситуацію? Давайте намалюємо і подивимося. Хоч Давайте, припущення. давайте, Я давайте. думаю, що маленькій мавпі стане вигідніше. Вона буде більше, як це, отримає більше. Давайте, хто може. Так, кого я вже питав, кого я не питав. А Богдана Дегтяря нема? Чи... Поки нема. Він Без... постарається підключитись. Ну, добре. Справ. Давайте, може, інший Богдан. Богдан Ярошепта попробує написати. Ну, я так, щоб вас трошки як це, витягнути на спілкування. Так, добрий день. Добрий день, так. Якщо чесно, я не дуже розумію, як саме малювати. Ну, нам у нас є початковий вузол, де маленька мавпа вирішує лізти або ні. Тобто там треба ви малюєте перший вузол і дві лінії, де вона або є, слізе, або ні, не лізе. І далі в кожній точці велика мавпа вирішує знову. А Або... це Олексій підпав, чи я? Олексій. Ну, в мене теж пропав. Да, в мене ви теж. випали. А ви тільки що відпадали просто, вас не було чути. А я вас чую. Ну, мені прийшло повідомлення, що в мене нестабільний інтернет. Як мило. Тобто я вас всіх чую. Да, Уже мене все всіх. добре. Ну, тобто, ви починаєте з першого вузла і рухаєтесь до останнього, якщо так по-простому. Окей, ну. Ну, тобто, Тепер. перший вузол, да, це початок гри. Далі маленька мавпа вирішує на ньому лізти або не лізти. Так або ні. Так. І далі велика мавпа в кожній з цих точок вирішує або лізти, або ні. Секунду. Да, ми якби take your time. Ми... Так, лізти або не лізти. І потім у нас є результат того, що вона отримала. Далі. Далі там велика мавпа вирішує лізти або не лізти. З тих самих точок, так? Угу. Окей, тобто виходить по два варіанти на кожну точку. Окей. Yes. No. Yes. No. Так, Тут це у нас... дійсно зробило життя маленької мавпи кращим, вони тепер обидві полізли. Побачимо зараз. Давайте так. Ну, знов таки, ніхто не лізе, це 0-0, можна зразу написати. Це ми вже знаємо. Якщо обидві лізуть, тоді. Але тепер у нас першою входить в групу маленька мавпа, тому нам треба поміняти навпаки виграші. Значить, тепер, якщо обидві лізуть, то 1-9 буде. Ні, не 1-9, неправильно. 3-5. 3-5, так. Да.
Ну, да, 3-5. Якщо маленька мампа не лізе, а велика лізе, то буде 4-4, тут те саме. Правильно. І нарешті лишилося 1-9. Да, коли маленька лізе, а велика не лізе. Прошу, а поясніть, будь ласка, звідки в нас саме ці числа беруться? Якби, ну, саме, я розумію, що це якби результат дій, але звідки саме 1,9, там, 3,5 Ну, це ми лагеря? так вирішили ось тут, бачите, я переключусь. Ми просто вирішили, що такий розподіл це просто умова. Ну і мінус 2 для коли велика мавпа лізе. Я зрозумів, дякую. Тому, да, і тепер попробуємо розв'язати цю. Якби. У вас мікрофон виключився. Та ні, Мабуть. вона просто, да, дитина підійшла, тому, ну, треба. Да. Отже, у нас тут виходить 9 краще за 5, тому краще не лізти. Тут 4 краще за 0, тому краще лізти. Ну, відповідно, тут 4 краще за 1. Тобто ось наша рівновага. І вона помінялась, да? В залежності від послідовність ходів. Послідовність. Один це результат малої мавпи, а де А чому припинилось ширення екрану? Це може через. 1,9 це коли велика лізе, а мала не. О, яка у нас перша? Перша мала. Перша мала. Так, перепрошую, у мене тут невеличка трагедія місцева. Чекайте, ви мене чуєте? Чи в мене інтернет відвалився? Так. Да, схоже, що у мене просто мережа збойнула. А тепер ви мене чуєте тепер? Так. Так, тепер Так. чуємо. Ну, мережа збойнула і перевантажилась роутер чомусь, ну, якісь нестабільності. Тому. Тобто, зрозуміло, да? На чому ми там закінчили? На тому, що маленька мавпа має тепер перевагу, бо вона входить перша, правильно? Да, ну ми обговорили вже. Там виходить, у нас вийшло 1,9, 3,5, 4,4 і 0,0. І виходить у. 0,0 не могло вийти. Чому? Ну, бо Якщо обидві не ліві. ні, а я маю на увазі. Ми просто. Я думав, рівноваги. Я думав, ви рівноваги Ні, рахуєте. рівновага яка, Богдане, в тебе вийшла? Мала вийти 4-4. Ну да. 4-4 там Да, було, так. якщо мала не лізе і велика лізе, то виходить там 4-4. Тобто виходить, що в залежності від того, хто ходить перший, ну, є такі ігри, де порядок ходу визначає, хто виграє. І я думаю, у вас буде домашнє завдання. Така, знаєте, гра, де треба брати сінники. Гра, де треба брати сідники, і хто не може походити, не може взяти сідник, той програє. Ну, там варіації німа різні. І там є така цілий напрямок, він дуже такий окремий, це комбінаторні ігри. І там така теорема Шпрага-Ґрунді. Може, чули про неї колись, якщо програмували якісь задачки там або олімпіадні розв'язували, вона часто використовується. Добре. Так, Тепер. я чув.
Тепер я хочу з вами попробувати розв'язати одну велику задачу. Давайте, чи треба вам перерва невеличка, щоб ми не. Ну, якщо ми ще будемо досить довго сидіти, то було би непогано. Ну, А ще, якщо... так, я думаю, ще хвилин 40 точно. Плюс-мінус. 16:30, 17:30, 18:30. Ну, так, десь до 18:30 в мене тут заплановано. Ну, добре, давайте попробуємо. Якщо Як вкладемося так буде, так, якщо не... раніше, да, давайте тоді так. Отже, у нас реальна задача така. Ну, цікава реальна задача. І називається «Дилема декана». Ну, вони там мають назви ці. Отже, у нас є така ситуація. Студент якийсь вкрав DVD-плеєр з студентської цієї, ну, гуртожитку. І декан, гравець один, підозрює одного з студентів і починає збирати докази. Ну, докази він може знайти, може не знайти. Це випадковий процес. І ми знаємо, що... Ага, тут насправді... значить, ми знаємо, що докази можуть бути знайдені з ймовірністю 0,5. То з ймовірністю 0,5 ми знайдемо докази, з ймовірністю 0,5 ми не знайдемо докази. Студент знає, що докази збираються, але він не знає, чи декан їх отримав, чи він не отримав. Тобто для нього це невідома інформація. І далі... декан знає, ну, розуміє, він або отримав ці докази, або не отримав. І тоді він може або звинуватити студента, це дія, стратегія А, або просто це діло сховати, це дія Б. Якщо студента звинуватили, то в нього є два варіанти. Він може або признатися це, або опиратись, сказати, що це неправильно, я невинний, і тоді буде якийсь трайл, ну, тоді, і тоді буде процес, коли ну, будуть, декан представляє свої докази. Значить, виграші таким чином формуються. Значить, якщо декан це діло ну, ховає, тоді обоє отримують нуль. Якщо декан звинувачує і студент признається, то декан отримує 2, а студент мінус 2. Якщо декан звинуватить студента, а студент опирається, тоді, в залежності від того, чи є докази чи ні, вони отримують 4 і мінус 4. Тобто, якщо є докази, то студент отримає мінус 4, а декан 4. Якщо доказів немає, тоді навпаки, декан отримає мінус 4, а студент 4. Ось така ситуація. І я попробую. Давайте я, мабуть, відкрию. Де воно? Тут незручно малювати, тому я зроблю whiteboard. Ми хочемо представити цю гру у вигляді дерева. Ми хочемо представити цю гру у вигляді дерева. І у нас є спочатку ось nature, і це nature вирішує з ймовірністю 0,5, будуть докази чи не буде. Тепер декан, він знає, чи є докази, значить тут докази є, значить тут да, хай yes, no, да, є докази, нема доказів. А це буде у нас nature, щоб ми не плутали. Декан може або звинуватити, або bounce. Якщо bounce, тоді вони отримують 0-0. Тут теж може або звинуватити, або bounce, і тоді 0-0. Тепер, якщо він звинувачує, у студента є два варіанти. І студент не знає, він не може розрізнити оці два стани, тому я з'єдную їх пунктирною лінією. Значить, тепер студент знаходиться ось тут. Він може або confess, або deny. Confess. Deny. Значить, якщо він confess, то він завжди отримає мінус 2, а цей 2. Мінус 2 і 2. А якщо він deny, тоді якщо докази є,
Тоді він отримає мінус 4, тобто не так. Я не в тому порядку зробив зараз, вибачте, поправлю. Значить, спочатку виграші декана. Тобто, якщо студент признається, то він отримає студент мінус 2, декан 2. Тепер, якщо докази є, тоді мінус 4, а якщо доказів нема, тоді навпаки. Значить, це дерево, яке описує дану статичну ситуацію, і ми хочемо його розв'язати, але ми не можемо його розв'язати зразу в лоб, тому що у нас є оця ситуація. Зараз я його суну трошки. У нас є оця ситуація невизначеності. Тобто невизначеність полягає в тому, що декан знає, чи є докази, а студент не знає. І для того, щоб обчислити їхні стратегії, так, навскидку, як ви думаєте, як має діяти найкраще декан, як найкраще має діяти студент? Так, чисто інтуїтивно, так. Да. Ну, таке Ну, от, відчуття, да, Ілія, давайте. можу сказати. Таке відчуття, ніби воно плюс-мінус рівно, що б вони не робили, виходить. Ну, Ну, я от. тобто ідея така, що з рідною ймовірністю робити те і те, ну або приблизно. Да. Я от дивлюся на, ну, студент же останній приймає рішення. На виграші студента в першому випадку він програє або 2, або програє 4, а в другому випадку він або знову ж таки програє 2, або виграє аж 4. Тобто, якщо він буде відмовлятися від винувачень, то з рівною ймовірністю він або втратить 2, або виграє 6. Таким чином йому вигідніше відмовлятися. Але це якщо не враховувати оцінку декана, але ж він її, певно, що не може враховувати, бо він не знає, де він перебуває. Насправді в нього є певна інформація, тому що декан діє. Він або приховує цю справу, або дає їй хід, звинувачує. І те, що декан, він же не автоматично звинувачує, він може звинувачувати. Припустимо, він звинувачує, коли в нього є докази тільки. Так, а декан знає про наявність доказів чи Так, ні? Я не дуже. декан знає, і саме це, от бачите, Ну, від. його. А, там Його немає пунктиру між деканами, Його тому. вузли не з'єднані. Ага, зрозуміло. Ага, тоді все не так просто. Так, тому це Ну, складна. декан, певно, що буде звинувачувати, якщо в нього є докази, і не звинувачувати, коли їх немає. Але якщо студент буде це знати, тоді він буде завжди denied, бо знає, що його звинувачують тільки, якщо є докази. А, ні, він буде завжди confess, правильно? Ну, в нього така є питання. Завжди признаватися, бо він знає, що декан буде звинувачувати тільки, якщо є докази. І знаючи це, декан може його звинувачити, і коли в нього нема доказів, бо він його підозрює реально. Ага. Тобто це, власне, якраз така ситуація, яку фон Нейман мав на увазі, коли придумав теорію ігор. Тобто досліджувати ось такі ситуації. Ми попробуємо зараз її розкрутити, перейшовши до стратегічної форми. Якщо у когось ще якісь ремарки або питання, будь ласка, я там перебив. Тобто студент не знає, що декан знає, чи він має Так. докази, чи не. Студент не знає, точніше так, студент знає, що декан знає, але він не знає конкретно, чи є докази, чи нема. Але він Так, знає, що декан знає про наявність або відсутність доказів. структура Так, це він знає. структура Ну так тоді гри виходить, є. що якщо доказів немає, то декану не вигідно звинувачувати. Який в ньому сенс Тому це робити? ми ж тільки що це обговорювали. Якщо студент буде думати, що декан кожен раз кидає справу, коли в нього немає доказів, то він буде думати, що якщо декан звинувачує, то докази в нього є. І тоді декану буде вигідно його звинуватити, навіть якщо доказів у нього немає, бо студенту вигідніше зізнатись. А тоді тут виходить суперечність. Як це? Це означає, що треба вийти за межі чистих стратегій. Давайте спробуємо побудувати стратегічну форму цієї гри. Отже, у нас є. Давайте так, перше, давайте ось тут випишемо стратегії гравців. Значить, які стратегії є у декана і які стратегії є у студента. Тобто, скільки їх, і давайте їх перелічимо. Хто може?
попробувати. Скільки стратегій у декана? Ну, у декана виходить 4. Ну, тобто, звинуватити, якщо є докази, звинуватити, якщо немає, і кинути, якщо є, і якщо немає. АБ. Ну, там поміняти містами, щоб красиво було. А у студента? 8. Ні, у студента теж 4. Якщо його звинуватив декан, якщо його не звинуватив декан, у нього теж 4, Да. він ще знає про нейчур. Ні, у студента 2, він же. Вже А, ну хоча ні, 2, 4. 4, 8, ці варіанти. 4, тому Ні, що він 4, знає 4. про те, що робить декан. Ні, пам'ятаєте? Тому. Для студента оці два вузла це насправді один. Тобто Тоді 2. він не може відрізнити, да, тому в нього дві. У нього дві, це іде. А, так. Да. Тому що 2, тому що той баунс не дає йому вибору ніякого, правильно? Да. Тому що це все, тому 2. Баунс все закінчується. А у нього нема ходити. Ну, давайте попробуємо. У нас є для того, щоб виграші були такі самі, я зроблю, що студент це другий гравець, а декан це перший гравець, АБ. Давайте по черзі заповнимо по рядочкам. Як заповнювати рядочки? Якщо декан завжди звинувачує, тоді нам потрібно порахувати очікуваний виграш від того, що студент признається, і від того, що студент не признається. Чому очікуваний? Тому що він буде зважений на оцю ймовірність. Хто попробує? Хто хоче попробувати? Давайте. От Богдан Ярема підключився. Так, підключився. Може попробуємо? З інтернетом. Давайте, але я ще не до кінця війшов. Ну, нормально це. Отже, декан вирішує, що він завжди буде звинувачувати в ситуації, коли є докази і коли нема доказів. І студент вирішує, що робити. Якщо він вирішує конфес, тобто признаватися, то який буде виграш студента і декана? Ну, декана і студента. Так, зараз я... У вас це має бути в таблиці вже бути. 2 мінус 2. 2. 2 виходить у декана і мінус 2 у студента. А якщо він вибирає, як це, відмовлятися? А якщо він вибирає відмовлятися, то 4 і мінус 4? Ні. Я так розумію, що це потрібно домножити на ймовірність кожного з цих. Тобто 0,5 на 4 мінус 4 і 0,5 на мінус 4 і 4. Тобто у нас можливі дві ситуації. З ймовірністю 0,5 є докази, декан звинувачує, студент відмовляється. З ймовірністю 0,5 нема доказів, декан звинувачує, студент відмовляється. І їхній виграш буде очікуваний виграш в цих двох ситуаціях. Зрозуміло? Ні? Ні. Ну чекайте, якщо ми вже цю ситуацію поставили, то... Ну, студент, коли він вибирає де, він може опинитися тут, а може опинитися тут. Він не знає, де він. А він знає, що він може опинитися тут і тут, в ймовірності 0,5. А декан же завжди звинувачує. Ну от, декан звинувачує, він ось так іде. Тобто у нас перший варіант, є докази, декан звинувачує, студент відмовляється. Другий варіант, нема доказів, декан звинувачує, студент відмовляється. Ага, так. Тоді зараз, тоді... А, ну 0,0 виходить. Ну, з Якщо ймовірністю ймовірність 0,5 він 0,5. отримає 4, з ймовірністю 0,5 отримає мінус 4. Да, 0,0. Правильно. Ну, далі буде трошки складніше. Давайте, хто попробує, може Юлія Любомис тоді? Чи Юлія Любомис, як вас правильно називати? Ну, давайте, я теж спробую, але я теж трішки вибув, бо нас тому де буду розбиратися по ходу. Давай. Тобто тепер у декана більш розумна стратегія. Він, якщо є докази, то він звинувачує, якщо нема доказів, то він не звинувачує. І у студента є два варіанти. Або, ну, насправді, якщо студент... А, ну да, якщо у студента є два варіанти.
визнавати або не визнавати. Але тепер у нас різні ситуації можуть бути за рахунок того, що у декана більш складна стратегія, і треба зважати на ймовірність. Чуть я не запутався. Що? Я заплутався. Ну, давайте так. У нас з ймовірністю 0,5 можлива перша ситуація. Є докази, декан звинувачує, студент визнає свою вину. Який виграш кожного? Зараз є докази. Да. Декан Декан звинув. звинувачує, студент визнає свою вину. Зараз. 2 мінус 2 виходить. Це N. Зараз. Оця от виходить. Можна малювати чи не Да, можна? можете малювати. Я правильно розумієш? А стоп, ні. Секунду. Не треба. Ага, я так розумію, що вже намалювали за мене. Ну, я ще не намалював, я тільки отут треба написати виграші. Але давайте поки проговоримо. Тобто, перша ситуація. З ймовірністю 0,5 є докази, декан звинувачує, студент визнає свою вину. Отруни отримують 2 мінус 2. З Це ми ймовірністю. отак от пішли. Раз, Да. два Так, і сюди. три. І попали в 2 два мінус. мінус два. Це з ймовірністю 0,5. А з ймовірністю 0,5 доказів нема, декан не звинувачує. Доказів нема, і декан не звинувачує. Нуль-нуль. І такий, який результат, який загальний результат, Очікуваний. очікуваний виграш? Для першого один, для другого мінус один. 1 мінус 1. Всім зрозуміло, чому 1 мінус 1? Тому що декан звинувачує тільки, якщо в нього є докази, і тому студент в половині випадків зразу отримає 0, а в іншій половині він визнає свою вину, отримує мінус 2, ну, з ймовірністю виходить 0,5, тобто мінус 1. Тепер, якщо треба порахувати, що буде, якщо він опирається і не визнає свою вину, який тут буде виграш? Дуже схожий. І ви відключились, чи вирішили, що вже якби все? Чи просто, може, інтернет випав? Добре. Так, щось у нас така весела лекція, то я постійно випадаю. А, ой, солі, не той. На чому ми закінчили? Що ви останнє чули від мене? Ну, коли студент, ми розглядали стратегію, коли студент завжди відмовляється. Да, який там буде виграш? Які будуть виграші? З ймовірністю 0,5 буде оця ситуація. І з ймовірністю 0,5 буде оця ситуація. Тобто 2 мінус 2? Да, тобто 2, жирність не виставив, ага. 2 мінус 2. Чому 2 мінус 2? Тому що в половині випадків 0, в половині випадків 4 мінус 4. Бо докази є, декан звинувачує, студент відмовляється, вони йдуть на загальний там якийсь, не знаю, раду, представляють докази, і студент вилітає. Тепер давайте попробуємо цей склад нелогічний випадок. Або давай так. Якщо ББ, тоді дуже просто. Які будуть виграші? 0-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 0
ми не звинувачуємо, коли нема доказів, звинувачуємо. Давайте порахуємо, Ну, які будуть виграші. тут виходить, що якщо студент
себе, ну, признається, то лишається 1 мінус 1, тому що ми з ймовірністю 50% попадаємо в 0-0, коли декан не буде звинувачувати, а з мінус 50% попадаємо в 2 мінус 2, це коли декан звинувачує. А от коли студент не визнається, то 50% декан не звинувачує 0-0, а 50% він звинувачує, але він це робить тоді, коли нема доказів, тому втрачає 2 і 2 виграє студент. Да, мінус 2-2. Попробуємо знайти рівноваги Неша. Ну, по-перше, ми можемо, в принципі, зараз ми можемо викинути якісь доміновані стратегії. Скажімо, для декана 0-0 гірше за 1-2. Так? Можемо її викинути, бо вона домінована, строго домінована. 1-2. І БА гірше за БА гірша за А, да, теж. БА гірша за А, то ми теж можемо викинути. Лишається отака матриця. І якщо ми нанесемо тут найкращі відповіді, то ми побачимо, що вона має ось таку структуру. Ця структура називається matching pennies, тобто, ну, орлянка, коли у нас немає рівноваги в чистих стратегіях, але є рівнога в змішаних. Давайте спробуємо знайти рівновагу в змішаних. Ну, як завжди, у нас є Q 1 мінус Q. Значить, давайте я швидко порахую. 2Q, якщо декан приймає оцю стратегію, і Q плюс 2 на 1 мінус Q, якщо декан приймає оцю стратегію. Прирівнюємо. Що у нас виходить? 2 2Q дорівнює 2 мінус Q, то є Q дорівнює 2/3. В рівновазі студент з ймовірністю 2/3 визнає свою вину, з ймовірністю 1/3 відмовляється. Тепер для декана P1 мінус P ми порівняємо виграші студента. Для C це буде мінус 2P мінус 1 плюс P і мінус 2 1 мінус P. Зараз, якщо ми, як це швидко, мінус 1 мінус P дорівнює мінус 2 плюс 2P. Перекидаємо, виходить 3P дорівнює 1. Тобто P з ймовірністю 1/3 він АА, з ймовірністю 2/3 він АБ вирішує. Тобто такий цікавий результат, що в цій ситуації найкраща їхня стратегія полягає в тому, що декан в третині випадків завжди звинувачує, і в двох третинах випадків звинувачує, якщо є докази, і не звинувачує, якщо нема доказів. А студент в двох третинах випадків визнає свою вину, і в одній третині випадків не визнає. Є питання по цій чи є питання по цій цій ну, по цій моделі? Добре, я прийду. Нема питань. А врешті-решт рівновага яка? Мабуть, треба на графіку зобразити. Ну от я думав, ми його намалюємо. Ну, графік малювати не обов'язково. Графік малювати треба тільки для того, щоб краще це візуалізувати. Насправді, ми якби знаємо, ну, ми знаємо. Ми розуміємо, що рівновага це дві змішані стратегії. Дві змішані стратегії. І ці змішані стратегії ось 1/3, 1/3, 2/3.
Зрозуміло? Тобто, щоб люди могли застосувати ці стратегії, йому потрібно вкрасти багато DVD-дисків і кожен раз якби міняти. З двох третини випадків признаватись в іншій та одній третині. Ну, не обов'язково, він може це робити просто з ймовірністю. Ну, як це? У нас же є всякі рандомізатори, там сайти, якісь девайси, які нам дають, що робити сьогодні. Але ну да, загалом да, ви праві. Що для того, щоб це проявилось, вам треба дійсно багато раз це зробити, щоб вони отримали там. Це очікуваний виграш, це така міфічна штука, яку ніхто ніколи не отримує. Ви отримуєте або більше, або менше. Очікуваний виграш це завжди якась оцінка. Зараз, що я хотів ще. Ні, ну якби це була реальна ситуація, то якби я як студент дізнався, що декан з більшою ймовірністю буде звинувачувати, ну, Так. дві треті ж більше, ніж одна третя, то я брав би стратегію, виходячи з того, що декан з більшою ймовірністю звинуватить. Ну, так ви її, власне, і враховуєте насправді. Тут же ж, якщо ми повернемось в цей whiteboard, то ви це враховуєте. Ну, якщо буде тільки одна ситуація, а не багато раз крадіжка компакт-диску, то вийде, що декан зіграє А, Б, і студент, відповідно, зіграє С. Чи що Ну, там? збільшує, да, збільшує. Тобто, якщо ви один раз граєте, то, мабуть, декану краще вибирати АБ, а студенту краще вибирати С. Але тут така ситуація, якщо це буде не обов'язково на ці, ну, не обов'язково тут, але якщо це буде повторюватися, то через деякий час виникне така репутація, що декан завжди діє ось так по шаблону, і тоді виникне наступний студент, який вирішить, ага, він завжди вибирає, він завжди звинувачує тільки тоді, коли в нього є докази. Якщо він мене звинувачує, він мене звинувачує тільки тоді, коли є докази. Якщо він мене звинувачує, то я буду завжди кооперуватися. Але якщо він буде постійно кооперуватися, тоді декану в якийсь момент стає вигідно звинувачувати завжди. Правильно? Якщо він Да. почне звинувачувати завжди, то через деякий час студенти це зрозуміють і появляться ті, які будуть казати, що я буду. Це є така історія про Ландау. Про те, як він виставляв оцінки на іспиті. Ну, байка. Що і така, як Толя їх, по суті. Тобто його визвали, попросили виставити на курсі оцінки, а в нього не було часу, і він повинен був якийсь експеримент робити. І він, значить, прийшов, ну, це ж Ландау, всі там, всі бояться. Він каже: так, хто не вивчив, я ж все одно зрозумію. Давайте, хто знає, що він розуміє, що він не вивчив, ви просто йдіть собі, ну, додому, вивчите, прийдете на пересдачу. Ну і там 30% встало, пішло. І далі він такий так, ну, дивиться, так, ну добре, значить, лишились ті, хто думає, що знають. Давайте так, хто, значить, готовий, хто вважає, що він знає на трійку, а я це виясню, бо я можу приймати, я ж знаю, як питати, то хто хоче, значить, беріть трійку, йдіть. А решту я буду питати. Ну, там половина встала, взяла трійку, пішла. Далі він те саме з четвіркою, і потім, хто взяли четвірку, лишилось там декілька студентів. Він каже: що ви думаєте, що знаєте на 5? І він такий: ну да, ну добре, поставив всім п'ятерку, відпустив. І таким чином всі отримали оцінки, як вони вважали, ну, як це, наскільки вони змогли бути хоробрими. От якось. Але зараз так не вийде, бо оцінка це сума балів. Зараз так не вийде. Ну і ще була байка про одного професора, який один рік влаштовував супержорсткий іспит, а наступний рік навпаки ставив всім так. Да, я тут теж таке чув. Типу вікно відкрив, знаєте що? Це шар влетіло, да? Так, добре. А я Давайте ще я. чув варіацію в зворотньому порядку починати від 5. Типу, хто хоче 5, хто хоче 4, хто хоче 3. І лишилися люди, я знову такий, хто хоче 5 по другому колу. Це ти вже жирона був на парах. Ну, вже журнал я теж був на парах. Давайте ми ще розглянемо одну таку цікаву задачку. Я думаю, що я встигну. Ну, значить, вона називається Absent Mind
драйвер, тобто, як це, водій з випадінням пам'яті, або ми можемо вважати, що він там, не знаю, випивши. І от він їде машиною. Ну, насправді це не треба сідати в машину. І він знає, що є два поворота, ну, два перехрестя, і дорога прямо. І от він їде, і він знає, що якщо він поверне на першому повороті, то він попаде на поліцію, і тоді його арештують. Якщо він поверне на другому повороті, тоді він попаде додому, опиниться там, і все буде класно. А якщо він поїде прямо, пропустить цей поворот, тоді йому доведеться довго повертатися і вернутися додому через, ну, через дуже-дуже довгим кружним шляхом. Але він не знає, де який поворот, да? Але він не знає, де який поворот. Зараз. І виявляється, що ми можемо, насправді, ми можемо вирішити, яким чином. Так, я хочу, ага. Як йому оптимально діяти? Допомогою змішаної стратегії і теорії ігор в розширеній формі. Тобто ось у нас є точка, він може їхати, повернути, значить, їхати прямо, їхати стрейт, або повернути праворуч. Значить, якщо він повертає праворуч на першому повороті, тоді він отримає мінус 4, а там інша сторона отримає 4, бо це гра з нульовою сумою. Якщо він повертає на другому повороті, тоді він отримає 4, а інша сторона, скажімо, мінус 4. А якщо він їде прямо на другому повороті, тоді він отримає 0, ну, тому що йому довго-довго вертатись додому. І оці два вузла для нього з'єднані пунктиром, то він їх не може розрізнити. Він потрапляє сюди, він не знає, він уже повертав чи не повертав. Для нього ці вузли абсолютно однакові. І ми припускаємо, що в нього є стратегія P з ймовірністю P повертати. То от він з ймовірністю P повертає, з ймовірністю 1 мінус P їде прямо, і тут у нього така сама стратегія P, або з ймовірністю 1 мінус P повертати. Давайте ви запишете його виграші від стратегії П. Це не зовсім стандартна гра, бо тут, ну, насправді виходить, що у нас нема другого гравця. У нас є один гравець, який бореться зі своїм станом. Попробуйте записати його очікуваний виграш від цієї стратегії. Ні, але ж дивіться, у нас є, ви написали мінус 4 і 4, тобто все-таки хтось іще отримає виграш. Ну, поліція? Так, це я так написав, да, поліція. Ну, нехай буде поліція. Так, а що ми маємо зробити? Ми маємо знайти П. П невідоме. П – це його стратегія, яку він хоче, ну, яка максимізує його виграш. Тобто він під'їжджає сюди. Якщо він постійно буде повертати праворуч, тоді його виграш буде мінус 4. Він зразу поверне праворуч, не розуміючи, що він насправді тут, а не тут. Якщо він буде постійно їхати прямо, то його стратегія, його виграш буде нульовий. Тобто чисті стратегії дають йому мінус 4 і 0. А ймовірносна стратегія може дати йому більший виграш, кращий. Тобто в чистих стратегіях йому не треба повертати. Ну, якщо так, да, типу, ну, 0 краще за мінус 4, але він може отримати краще за 0. Хоча іноді може налетіти на поліцію. Ну, але це особливість змішаних стратегій. Ну що, давайте. Це така хороший такий пазл. Вам просто треба записати очікуваний виграш для всіх ситуацій. Тобто його очікуваний виграш – це ймовірність ситуації помножити на виграш. Ймовірність ситуації Ну, помножити на виграш. тобто в нас тоді виходить P помножити на мінус 4, додати 1 мінус P помножити на P і на 4. Угу.
P на мінус 4, 1 мінус P помножити на 4. P, да. І тепер треба максимізувати це. Максимізувати. Як ми максимізуємо? Що треба зробити, щоб максимізувати? Похідну взяти до нуля, прирівняти. Хоча це парабола, тут просто вершину можна взяти параболу. Угу. Ну, давайте. Треба спростити там, да, квадрат, похідну, знаєте, чули, може, похідну взяти там. Ну, Ілля це сказав, може він і не напише, чи як? Чи не хочеш? Ну тут ніби. Давайте, Ілля, давайте. Ну давайте. Похідну і вирівнюємо до нуля і знаходимо. І подивимося, який буде виграш при цій стратегії. То тут це дорівнює мінус 4p. Ну, похідно буде простіше взяти, ніж параболу порахувати. Плюс, плюс 4p. Мінус 4p квадрат. Похідна від цього, це виходить, це просто скоротиться, у нас лишиться мінус 8p. Дорівнює нулю, щоб знайти точку екстремуму. Тобто P звідси дорівнює нулю. Це, скоріше за все, це максимум, тому що у нас мінус, і парабола йде ось так. Тобто тут тільки одна точка екстремуму, тобто це максимум. Є. Тобто виходить, що в змішаних стратегіях теж вигідно ніколи не повертати. Правильно вийшло чи ні? 4P плюс. Зараз, секундочку. Може, ну, насправді може так бути, якщо я неправильно підібрав ці виграші, там, здається, треба було. Тобто, Тут якось при будь-яких ну, ні, якщо б вони були нерівні, ці виграші, то тоді була б якась вигода. А так. 4 мінус 8p дорівнює нулю. Так, щось я. А, що? А звідки ви взяли мінус 4? А, мінус 4p. Ага, воно ну, в нуль уходить, так? Да? Да, ну да. Ага, ну давайте тоді якось, що ми зробимо? Давайте зменшимо тут мінус 2 зробимо, мінус 2, 2. Що тоді буде? Мінус 2p плюс 4p. Тоді буде 2p мінус 4p квадрат. Тоді потрібна буде 2 мінус 8p. А, дорівнює нулю. А, і тоді p буде 1 четверта. Ага, ну от я просто я забув, що там не треба, треба, щоб вони відрізнялися. Ці, ну, якби виграші плюс-мінус. Тобто виходить, що у нас отакий виграш. При змовідності 1 четверта повертаємо, змовідності 3 четвертих їдемо прямо, і це дає нам максимальний виграш. Казати, що чим довше він їде, тим більше він спричиняє аварії на дорозі, і тим більше він буде сидіти, коли його зловлять. Ну, да. Тобто... Ми ніяк не врахували 0-0. Ні, ми врахували, тому що тут далі має бути ще плюс щось, і воно множиться на 0, і ми його просто прибрали. А якби там був не 0, а якесь число, тоді воно впливало там. Ну, треба було б ускладнювати і писати більш складну цю формулу. А тоді виходить 2p мінус 4p квадрат дорівнює нулю, да? Якби що? Я дивлюся, що тепер у нас вийшло, коли ми поміняли. Ну да, ось таке вийшло. І тоді, якщо ми сюди підставимо p дорівнює 1 четверту, це буде скільки? 1 друга мінус 1 четверта. Тобто 1 четверта. То його виграш в рівновазі буде 1 четверта.
Так, якщо. Що більше нуля, да. Так, да, що більше нуля. Ну, але це очікуваний виграш. Тобто він може, звичайно, летіти на поліцію, але З набагато. іншого боку, якщо він не буде ніколи повертати, то він ніколи не налетить на поліцію. Ну, так. Да. І завжди буде отримувати нуль. Ну, але в даному випадку нуль це просто довго їхати, тоді як Просто дивіться, просто ваша якби оцінка не співпадає з його оцінкою. Тобто, якби тут було мінус 10 або там навіть мінус 4, ну як було на початку, коли налетіть на поліцію так же погано, ну майже так же по якості, як зразу приїхати додому. Тобто він цінує зразу приїхати додому з мінусом, як налетіти на поліцію. Тобто не так страшно насправді. І тому навіть в цій ситуації виходить, що вигідніше просто їхати завжди прямо. Да? Якщо ми ніде не помилились тут. Да. 4П мінус 4П. Ну так. Да. Тобто в цій ситуації виходить завжди вигідно їхати прямо. Чекай, а чому їхати прямо? Я щось. Ну, Мінус бо 4П. там максимум А, був P0. мінус 4p квадрат, коли p дорівнює 0. Да, все зрозуміло, да. Тепер зрозуміло. Окей, тобто, що ми сьогодні таке резюме? Ми розглянули формалізм ігр в розширеній формі, побачили, що є багато стратегічних ситуацій, які можна моделювати за допомогою ігр в розширеній формі з повною і неповною інформацією, і що розв'язувати їх досить складно. Якщо у вас є велика гра з цими з'єднаннями, то в загальному випадку не зрозуміло, як її розв'язувати. І тому це якби непросто. Ось. А далі ми розв'язали декілька задач. Ну і, мабуть, якщо у вас більше питань нема по тому, як розв'язувати задачі. Можливо, ми ще можемо розв'язати декілька задач завтра, не завтра, через тиждень на практиці. І далі ми перейдемо до ігр з повторенням. Добре, тоді домашнє завдання я вам кинув. Я навмисне хочу, щоб ви розв'язували задачі, і я вам ставив оцінку на основі цих домашніх завдань, а не робити якийсь додатковий іспит. Бо, по-перше, для вас це буде краще, бо ви розв'язуєте різні задачі. Ну, можливо, нам треба буде дати, я дам вам якийсь фідбек для того, щоб ви зрозуміли, як правильно розв'язувати. Єдине прохання до вас оформити все-таки його в вигляді якогось документу, ну там в оверліфі або як PDF-файл, не від руки написати і не сфотографувати, бо дуже важко читати. Якщо у вас буде час, то постарайтеся оформити його в вигляді якогось документу, який можна читати. Добре? Без питань. Добре, а в мене питання стосовно останньої задачі. Якби отут був не 0-0, то це означає, що праворуч від знака дорівнює було б 1-P на 1-P на оцю Ні. складову. Давайте припустимо, тут у нас не нуль, а нехай буде мінус один. Ну, ти не дуже добре йому там, припустимо, їхати. Мінус 4, 4 і мінус 1. Тоді, якщо він повертає зразу, він отримає мінус 4p. Погано видно. Мінус 4p, якщо повертає зразу. І якщо він їде прямо, то з ймовірністю 1 мінус p він потрапляє в ситуацію, де він отримає з ймовірністю p 4. І з ймовірністю 1 мінус p отримує мінус 1. Тобто наш Ага, і оце ми прирівнюємо до так. нуля. Ну, не до нуля, це наша функція, яку ми максимізуємо, беремо похідну від неї і її прирівнюємо до нуля. Я зрозумів.